Ото місце, яке ви бачите, в перспективі там вже виділена територія і проведено ті виміри, погодження з всякими там містобудівними службами, де буде будуватися реабілітаційне відділення, чи як воно там буде, реабілітаційний центр. Реабілітаційний центр для військових на 60 ліжкомісць планують збудувати на території місцевої лікарні в селищі Івано-Франкове, що на Львівщині. Для цього вже розпочали ремонт старих приміщень. Частково проведено заміну даху, частково проведено заміну вікон. Та й все. І по благоустрою території я не знаю, як то висловиться. І велика робота проведена по благоустрою території. Гроші на ремонти, а це 20 мільйонів гривень, депутати виділили із бюджету ОТГ. Цю суму взяли із податків із зарплат військових та правоохоронців, які зареєстровані у їхній громаді. Ми на сьогоднішній день у відсотках 64% віддаємо назад військовим частинам. Решта 35% лишається на раду, на господарку нашої громади. Понад 40% коштів і на доходи військових депутати сусідньої Новояворівської громади віддали на оборону. За 8 місяців ми отримали від військових ПДФО, якщо я не помиляюсь, 470 мільйонів гривень. За них ми отримали і освіту, і інші соціальні напрямки нашої громади. Але з цієї суми ми 193 мільйона гривень спрямували на військові частини. Із 1 жовтня гроші із податків зарплат військових, які утримують громади, уряд запропонував спрямувати у спеціальний фонд на оборону країни. Але ще за документ у другому читанні мають проголосувати народні депутати. Найімовірніше, дату змінять. У громадах не проти змін до головного кошторису, але воліли б віддавати податки з наступного бюджетного року. Ці гроші громаді, тих 35%, за яких ми говоримо, на сьогоднішній день вони дуже потрібні, тому що у нас на території територіальної громади дуже багато відкритих об'єктів. Якщо їх не закінчити, то ті роботи будуть незакінченими і будуть протікати дахи, будуть незакінчені дороги, там, де прокопано. Я вважаю, що громади, які отримали цей ресурс, вони повинні цей ресурс правильно розподілити. Перше, це кожен має не забути, що зараз в державі йде війна. І туди спрямувати по максимуму. Але і теж міська рада, орган місцевого самоврядування має якимись коштами оперувати. Якщо податок із доходів військових заберуть від 73 громад, їм допомагатиме обласний бюджет. Але і тут, кажуть, буде непросто. Можливо, до державної казни доведеться повернути 15% від податків з доходів військових, які окремо щомісяця отримує область. Ми, очевидно, будемо змушені переглянути видатки обласного бюджету. Це спочатку ми дивимося за ті видатки, які стосуються безпосередньо компетенції обласної, а після того ми можемо вже говорити про те, що якийсь вільний лишок, якщо він буде утворений, чи він може бути закумульований з якихось статей видатків, зможе бути направлений для підтримки громад. На оборону країни місцеві громади витрачають майже половину податків від зарплат військових, кажуть в Асоціації міст України. Тому рекомендують легалізувати офіційні витрати на допомогу армії та не забирати гроші із цих податків до центрального бюджету. 64% зараз і в 22-му, і в 23-му році громади отримують, і на наше переконання вони мають отримувати ці кошти, враховуючи ці фактори і враховуючи те, що в них зросли додаткові видатки, з'явились нові повноваження, пов'язані з зруйнованою інфраструктурою, пов'язані з широкомасштабним вторгненням, то, звісно, ці кошти мають залишатися на місцях. У змінах до бюджету на цей рік за запитом Сил оборони депутати планують збільшити видатки на ЗСУ, Нацгвардію та інші оборонні відомства на 303 мільярди гривень. Із цих грошей уряд сподівається понад 200 мільярдів запозичити на внутрішньому ринку, 26 мільярдів із перевиконаних різних податкових надходжень. Виникає питання, як покрити решту 69 мільярдів гривень. Ми будемо сподіватися, що якісь податкові надходження будуть перевиконані, але все одно нам потрібно, щоб місцева влада тут підставила плече і поділилася цим внутрішнім ресурсом, який зараз у них є. Тому що ви знаєте, що податки, місцеві податки і частина ПДФО, яка сплачується до органів місцевого самоврядування, до бюджетів органів місцевого самоврядування, це саме ті гроші, які можна використовувати на оборону. Де братимуть решту грошей, депутати ще не вирішили. Наразі у парламенті тривають дискусії. Христина Гащенко, Валерія Глущенко, Юрій Глубінка, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.